На календарі понеділок, 28 жовтня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Освячення храму – візит предстоятеля Православної церкви України. Захищає з неба, шана герою. Ветерана хата – відкрили волонтерський простір. Перемовини з Росією можуть відбутися в Індії, заявив Зеленський для Times of India. Основні моменти – це має бути лише відповідно до нашого формату, бо війна на нашій землі. У нас є платформа «Саміт миру». Відповідаючи на запитання про можливість проведення прем'єр-міністром Моді переговорів між Україною та Росією, Зеленський зазначив, що це може бути в Індії. Коментуючи запитання про нещодавно оприлюднений план перемоги, Зеленський підкреслив, що це була спроба зміцнити Україну як міст до мирних переговорів, щоб покласти край війні. План перемоги не є розмінною монетою або темою переговорів з Росією. Ми не просимо швидкого членства в НАТО, тому що це неможливо під час війни. Ми просимо запрошення до НАТО, щоб у майбутньому ніхто не зміг змінити свою думку, пояснив український лідер. Людина важливіша за землю. Землю ми можемо повернути, але людину – ні. Блокування економіки, дешевих енергоресурсів, оборонно-промисловий комплекс РФ призведе до зниження її спроможності вести війну. Ми виступаємо проти замороженого конфлікту і не бажаємо третьої світової війни, каже президент України. Саміт БРІКС провалився, там союзу немає. Сам БРІКС розколює Путін, його політика війни, підсумував лідер держави. Сьогодні Україна відзначає День визволення від фашистських загарбників – пам'ятну дату, коли ми згадуємо мужність наших предків, що здобули перемогу в одній із найстрашніших воєн ХХ століття. Інформують на своїх сторінках у соціальних мережах народні депутати України від фракції «Рідне Закарпаття» – Василь Петьовка, Владислав Поляк, Валерій Лунченко та Роберт Горват. Цей день нагадує, що сила народу, єдність і незламність духу здатні протистояти найтемнішим часам. Сьогодні наша країна знову веде боротьбу вже проти сучасного агресора, який намагається знищити нашу свободу і незалежність. Як і колись, ми стоїмо на захисті власної землі заради майбутнього, заради кожного українця. Дякуємо нашим героям, що сьогодні продовжують шлях, прокладений тими, хто боровся до перемоги понад 80 років тому. Світла пам'ять усім полеглим захисникам України. Ми пам'ятаємо, ми боремось, ми переможемо, йдеться у повідомленні. У Хусті силами громади Православної церкви України майже 9 років будували храм, який днями освятив митрополит Київський і всієї України, предстоятель Православної церкви України Епіфаній. Наразі ремонтні роботи на завершальній стадії. Більше розкажуть мої колеги. Ще кілька років тому на цій ділянці в Хусті було поле. Нині тут височіє храм святої великомучениці Катерини. 9 років інтенсивно будувався цей храм. Тобто в 2007 році Бог благословив, що ми стали на цьому місці. Перше почали тут молитися, поставили хрест, почали будувати цю капличку. І вже через рік ми почали закладати фундамент оцього свято-катерининського храму. Будували храм майже 9 років силами громади Православної церкви України. Я дуже рада, що все ж таки вони достроїли цей храм, так як там була тільки капличка, в якій дуже багато було людей, особливо на наші Пасхи. Я дуже привітствую те, що чим далі наша громада, взагалі Хуст, наша громада, і вона здебільше старається, щоб люди були ближче до Бога. Тут було, ну, коли ми Пасху святимо, приходимо, тут було там 10 людей святило. З кожним роком потім вже 30, потім 40, і зараз вже, ну, як багато людей. І потім вже з'явився цей храм. Тисячі вірників прийшли у свято-катеринський храм і цієї неділі. Святкову літургію з нагоди освячення храму у співслужінні архієреїв духовенства очолив митрополит Епіфаній. Завершується і довершується закликання Духа Святого,
щоб створена людськими руками будівля стала неподібним домом, місцем явлення милості та слави Господньої. Духовнослужителі зробили обхід церкви, освятили храм ззовні, встановили престол. Преосвященний митрополит здійснив обряд його освячення, звернувся до вірників громади. Світильник помастикуємо. Вірники мали нагоду поспілкуватися з митрополитом, отримати благословення. Митрополит Епіфаній подарував громаді настольний хрест та Євангеліє. У промові висловив сподівання, що на Закарпатті з'явиться все більше громад Православної Церкви України. Освячення нового храму тут на Закарпатті є свідченням зростання та утвердження всієї нашої рідної помісної української церкви. У багатьох інших куточках України можливість підносити молитви рідною мовою, відчувати незалежність і належність до великої родини Православної Церкви України вже стала звичною. З року в рік тут на Закарпатті також все більше стає число громад і храмів, які виконують приписи церковного канонічного порядку, які послідували Томосу Вселенського Патріархату. Я твердо переконаний, що з Божою допомогою та спільними зусиллями ми зможемо досягнути того, що і в Закарпатті вже вчення руського міра зазнає поразки. Нині на Закарпатті понад сотня парафій саме Православної Церкви України. Храм Святої Великомучениці Катерини став першим, який збудували у Хусті. Наразі ремонтні роботи на завершальній стадії. Потрібно ще розпис храму, розпис іконостаса, який зараз продовжується робити. Також має зараз бути обробка фундаменту, ось і довершення огорожі біля храму, а також буде покладатися бруківка. З цією громадою, яку ми маємо сьогодні, як ми спільно молимося, спільно віримо, спільно допомагаємо один одному, я думаю, що скорим часом ми завершимо ці роботи. Нині сюди приходять все більше вірників. Уряд України анонсував масштабні зміни у пенсійній системі. В Україні планують запровадити обов'язкову накопичувальну пенсійну систему. Згідно з проєктом реформи, єдиний соціальний внесок ЄСВ буде поступово знижено з нинішніх 22% до 15% протягом 3 років. За несплату пенсійних внесків передбачається штраф у розмірі 20% від суми заборгованості. 18 із 25 керівників обласних МСЕК виявилися офіційними мільйонерами. Найзаможніша Тетяна Крупа, голова МСЕК Хмельниччини. У банках вона зберігала 678 тисяч гривень, 15,5 тисяч доларів, 32,5 тисячі євро. Готівкою 15,2 мільйони гривень і 160 тисяч доларів. Її родина володіє 16 будинками, 3 квартирами та 40 земельними ділянками. Головний лікар МСЕК Вінничини Юлія Даниленко. У 2023 році вона отримала 221,5 тисяч гривень зарплати, але інші доходи декларантки склали 2,5 мільйонів гривень. Голова МСЕК Львівщини Володимир Решота задекларував 499 тисяч гривень зарплати та майже 4 мільйони гривень інших доходів у 2023 році. У банках зберігає понад 458 тисяч гривень, готівкою понад 252 тисячі гривень, 15 тисяч доларів і 8 тисяч євро. Мукачівська громада провела в останню дорогу полеглого героя. Олександр Мартон із позивним «Мольфар» загинув 20 жовтня від отриманих поранень на передовій. Прощалися з захисником, стоячи на колінах, віддали шану герою і наші журналісти. Йому було всього 25. Мукачівська громада у жалобі. Днями у селі Доробратово попрощалися із полеглим на війні захисником Олександром Мартоном. Захисник із позивним «Мольфар» загинув 20 жовтня від отриманих поранень на передовій. Став на захист Батьківщини. Загинув 20 жовтня 2024 року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку і залишився вірним військовій присязі.
проживши 25 років свого земного життя. Олександр народився у селі Доробратово. У 2016 році закінчив місцеву загальноосвітню школу, а з 2023 року добровольцем став на захист України. Був мужнім солдатом, сміливим захисником та відданим патріотом. Ми сьогодні прийшли сказати слава тобі, Ісусе Христе, слава Ісусу Христу, для того, щоб попросити в нього прощення і відкуплення гріхів. Того, який помер дуже рано, який не чекав на смерть, який хотів жити, в вільній державі, незалежно. Його незалежність вічна. Служив на Запорізькому напрямку, був оператором БПЛА у 102-й окремій бригаді територіальної оборони. Виконуючи бойове завдання, Олександр отримав поранення, несумісні з життям. Молімося сьогодні, дорогі Христі, щоб ці похорони закінчилися, а ці хлопці, які відійшли до вічності, нехай прийдуть до слави Небесного Отця, який обіцяв нам, бо каже, немає більшої заслуги, як віддати життя своє за друзів своїх, за рідних своїх, за церкву свою, за державу свою. Молімося, щоб Господь Бог прийняв душу та свого воїна і героя Олександра Небо. Люди навколішки проводжали героя в останню дорогу. Рідні, знайомі, друзі, однокласники, побратими прийшли до Свято-Михайлівського греко-католицького храму, аби віддати шану полеглому захиснику. Щиро співчуваємо рідним та близьким полеглого захисника. Світла пам'ять і вічна шана загиблому герою України. На Закарпатті прикордонники та поліцейські викрили нову схему переправлення військовозобов'язаних за кордон. Ухилянт мав на ходу сісти у потяг, який прямував до Угорщини. Про це повідомили у Державній прикордонній службі та Нацполіції. Схему організував 46-річний житель Ужгорода, який мав трьох спільників, один з яких – неповнолітній. За задумком ділків, неповнолітній хлопець мав офіційно пройти митний та прикордонний контролі. А коли потяг вирушить з міжнародної станції, відчинити двері попередньо обумовленого вагона. Перетин кордону мав відбутися у темний час доби. Один з пособників доправив чоловіка до місця, де поїзд уповільнює рух. Інший учасник схеми перебував у вагоні та мав відчинити двері і допомогти клієнтові заскочити всередину. Саме цей момент правопорушників затримали оперативні співробітники Державної прикордонної служби України та Нацполіції. Йдеться у повідомленні прикордонників. За таку послугу ухилянт сплатив 10 тисяч доларів, 500 доларів авансом, а решту – після посадки у потяг. Правоохоронці затримали організатора схеми та його спільників. Наразі вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Зазначається, що при затриманні деякі чоловіки чинили опір. Поліцейські планують оголосити затриманим про підозри у незаконному переправленні людей через державний кордон. Прикордонники затримали чергових ухилянтів, які намагалися переплисти кордон з Угорщиною на гумовому човні. Як виявилося, жителі Києва та Ужгорода заплатили по 10 тисяч доларів кожен через анонімний канал у месенджері, щоб отримати маршрут, човен із закупореними лампочками, балонами та одне фанерне весло на двох. Днями громадська організація «Волонтери Закарпаття» офіційно відкрили простір для підтримки захисників та їх родин під назвою «Ветерана хата». У просторі з військовими працюватимуть волонтери-психологи. Тут надаватимуть соціальну та юридичну допомогу. Також осередок створений для неформального спілкування та піклування про наших бійців. Більше про офіційне відкриття хабу розкаже Габріела Іванчов. Днями свої двері офіційно відкрив оновлений ветеранський простір «Ветерана хата». Він покликаний стати осередком для допомоги учасникам бойових дій, ветеранам, родинам загиблих військовослужбовців та сім'ям тих, хто зник безвісти. Вони можуть тут побути як самі з собою, побути наодинці, поспілкуватися, посидіти за комп'ютером, випити каву гарячої чашки чи чаю. І також в ветеранському просторі буде їм надаватися послуги. Які саме послуги? Для того, щоб вони могли угруповуватися, вдосконалюватися, впізнавати один одного родини. Також одна із тих самих останніх є карткова гра «Світи», щойно я вам показувала.
буде проводитися різні з ними заняття для того, щоб реінтегрувати ветеранів в суспільство. Хаб працюватиме в форматі відкритих дверей, де кожен зможе прийти, отримати допомогу, соціальну чи юридичну підтримку. Загалом тут кожен почуватиметься потрібним та у безпеці. У нас створена гаряча лінія. Гаряча лінія створена на базі щоденного телефонування. Буде виставлено гаряча лінія, куди ви можете звертатися щодо ваших потреб. Також буде проводитися картотека ветеранів, які звертаються щодо їхніх проблем. І до кінця якби буде проводитися реєстрація щодо їхніх проблем і по питанню аж до кінця, до їхніх вирішення, їхньої ситуації. Тобто весь цей час ветерана ми будемо супроводжувати по їхньому добробуту. Найбільше відкриттю хабу радіють наші захисники. Я не хочу сидіти в палаті, я хочу спілкуватися з людьми. Дуже, скажімо так, підіймає моральний стан людини, мені тут дуже подобається. Це якраз таки той момент, коли саме суспільство має йти на зустріч ветеранам. Будете відвідувати? По можливості так, тому що я продовжую несення служби зараз в тилу, маю доволі тісний графік, ну, доволі цікаві заходи. Волонтери тісно співпрацюють з профільними спеціалістами, державними установами, тому захисникам надаватимуть всебічну підтримку та супровід у вирішенні різного роду запитів. Всі ми розуміємо, що наскільки це складна ситуація і наскільки потребує не лише і матеріальної, і психологічної підтримки, тому я буду рада якось бути корисною і разом з вами. Моє просто серце відкрите для вас. Особливо для мам, для військових, для хлопців, для членів родин, особливо ті, хто в такому стані, що не знає, де дитина. Волонтери підсумували роботу, що з 2014 року здійснює їх організація. Нагородили почесними відзнаками і подяками благодійників, що допомагають бійцям на фронті. Ми служимо народу України, служимо всім, хто цього потребує. Волонтери, як у військовий час, вони завжди потрібні і в мирний час. І ми сподіваємося, що мир і перемога настане. Тому що той український дух, яким Бог наділив українців і тих патріотів, і ту частинку активної громади, частинка тут. Символічно простір освятили та благословили на гарну та продуктивну роботу. Капелан Мукачівського прикордонного загону Олег Сорока побажав усім присутнім легкої праці, а ветеранам знайти спокій в осередку та підтримку, якої вони потребують. Полеглого за Україну 22-річного захисника із Мукачівщини Олександра Мішака президент України Володимир Зеленський нагородив ордером за мужність 3-го ступеня. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити ордером за мужність 3-го ступеня Олександра Мішака посмертно, йдеться в указі президента. 22-річний військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Олександр Мішак загинув 4 липня 2024 року поблизу Покровська на Донеччині, захищаючи цілісність та суверенітет України. У Тячівському РТЦК та СП відбувся День відкритих дверей. Представники Молодіжної ради Буштинської об'єднаної територіальної громади відвідали Тячівський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Діти побачили, у яких умовах живуть військові та ті, хто планує ними стати. Військовослужбовці ТЦК та СП розповіли молоді про те, як ведеться військовий облік, ознайомили зі стрілецькою зброєю, яка є на озброєнні у Збройних сил України, навчили розбирати та збирати автомат. Діти – це наша спільна відповідальність, це майбутнє українського народу. І саме від них залежить, якою Україна буде завтра. Тож варто їх виховувати такими, що в разі потреби завжди будуть готові стати на захист батьківщини. Найсильніша армія – армія добровольців, сказала на зустрічі Ольга Складенко, військовослужбовиця відділу рекрутингу Тячівського РТЦК та СП. Також вона розповіла про переваги контрактної служби та вступу до військових вишів. Діти мали змогу задати свої питання та поспілкуватися з добровольцями, що приїхали підписувати контракт.
У Виноградівській громаді триває літературно-мистецький марафон «Імпульс міста». Днями пройшла друга мотиваційна зустріч, на якій було представлено творчість поетеси Ілони Верхівської «Ельтек» та музичної родини «Шутько». На заході побували і наші журналісти. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Бессонової. Під звуки віртуозного виконання класичних та авторських музичних творів продовжується літературно-мистецький марафон «Імпульс міста» у Виноградові. Це друга мотиваційна зустріч, під час якої глядачі мали можливість познайомитись з творчістю відомої музичної династії родини Шутків та поезією Ілони Верхівської «Ельтек». Життя – це справжній дар. Згадай, як на коркошах торкалася до хмар. А ми так схожі в дечому. І я шепочу. Приходь сьогодні ввечері, я маю шоколад. Щаслива, що мене сьогодні запросили на цю подію. Вдячна організаторам за те, що вони в такий непростий час організовують заходи, які спрямовані на те, щоб зацікавити читачів, зацікавити людей слухати більше музику, популяризувати поезію, музику, мистецтво у всіх його проявах. І крім того, що є така важлива зараз місія, це збір коштів для наших Збройних сил України, завдяки яким ми фактично і можемо зараз тут зібратися. І щасливо, сьогодні вперше я в місті Виноград. Надзвичайно красиве ваше місто і щасливо бути тут серед вас. Літературно-мистецький марафон «Імпульс міста» створений з метою популяризувати та надихнути жителів громади на нові творчі досягнення. Проєкт організовано трьома ентузіастами – Ігорем Вантюхом, Олесею Данилець та Наталією Вейконь. Також мета заходів – благодійний збір коштів на потреби ЗСУ. Дуже важлива подія, мені дуже приємно взагалі брати участь в подібних заходах, тому що, по-перше, він благодійний. Наш час, мені здається, дуже важливо нагадувати людям, що ми маємо якось гуртуватися і допомагати нашим воїнам. По-друге, мені дуже приємно, що люди, в даному випадку, три ентузіасти – Наталя, Олеся, Ігор – вони об'єдналися і от хочуть зробити щось для свого міста. Тобто це не є вказівка зверху, це не є якась, знаєте, владна така от ідея показати, що щось тут робиться на місці. Ні, власне, прості люди об'єдналися для того, щоб звернути увагу на те, що треба читати, треба слухати музику. А ми тут для того, щоб допомогти мешканцям міста ще краще читати, ще краще слухати музику. Літературно-мистецький вечір – важлива культурна подія для виноградовців. Зал повний, всі насолоджуються особливою творчою атмосферою. Концерт був просто неймовірно чудовий. Я взагалі, тому що признатись, не дуже до класичної музики маю відношення, музично не ходила, але основні твори знаю. Але я отримала величезне задоволення. Прекрасна музика, чудове виконання і настільки від них хороша енергетика йде, позитив. Просто ми з сином зарядились позитивом на всі вихідні і несемо добро, натхнення в роботу, в життя. Любимо весь світ після цього концерту. Великих їм успіхів і натхнення. Ми отримали величезне задоволення від цього проведення часу, такого культурного. Дуже нам сподобалася як поезія, так і музичний супровід. На заході було зібрано 9 435 гривень. Кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Надалі планується ще низка літературно-мистецьких заходів у рамках проєкту «Імпульс міста». Тож, слідкуйте за анонсами. Вовки атакували стадо овець. Щонайменше три вовки зайшли на територію села Латірка Мукачівського району, де на одній з ділянок за допомогою електропастуха випасалися вівці. Хижаки накинулися на беззахисних тварин. Одну вівцю встигли з'їсти наполовину, ще двох пошматували. Далі, ймовірно, злякалися якогось звуку і втекли у ліс. За останній рік на Закарпатті подібна ситуація стається не вперше. У лютому вовча зграя тероризувала одразу кілька сіл на Ужгородщині. Зокрема, у селі Зарічево хижаки вбили з десяток псів.
Від початку року на Закарпатті надходження від туристичного збору становлять понад 15 мільйонів гривень. Як повідомляється, впродовж 9 місяців поточного року до місцевих бюджетів Закарпатської області сплачено майже 15 мільйонів 93 тисячі гривень туристичного збору. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження цього податку зросли на 1,4%. Протягом січня-вересня поточного року більшу частину збору сплатили фізичні особи – понад 8,5 мільйонів гривень. Юридичні особи спрямували до місцевих скарбниць майже 6,6 мільйонів гривень. 1 листопада українці вшановуватимуть пам'ять померлих та заздалегідь прибирають могили рідних та оновлюють ритуальний декор. Екокампанію з проханням краян купувати живі квіти та вінки на могили померлих розпочала компанія «Аве». Таку промоакцію проводять щороку. Штучні квіти та пластикові вінки не тільки не підлягають переробці, а й розкладаються протягом 500 років, завдаючи непоправної шкоди природі, йдеться у описі до відео. Виставка майстрів народного мистецтва під назвою «Джерело традицій» відкрила свої двері у одній із зал Музею народної архітектури та побуту в Ужгороді. Організатори заходу – обласний організаційно-методичний центр культури. У експозиції – роботи народних умільців з різних куточків Закарпаття. На урочистому відкритті, якої зібралися не тільки поважні гості та поціновувачі народного мистецтва, а й самі майстри. Що презентували, бачила наша Ірина Ковальчук. Ось ця вишита сорочка причарувала одну з відвідувачок виставки майстрів народного мистецтва «Джерело традицій» в Ужгородському скансені. Які у них тонкі оці ці от гофрочки, як вони це все вручну робили, які майстрині були. І, мабуть, вони передають і сучасним, але я думаю, що це ще ті майстри, які майстрині, які тоді робили, дуже подобаються. Шикарно підібраний орнамент, цвітова гама. Все так дуже-дуже утончено. Цікава робота, дуже подобається. А вишила цю сорочку народна майстриня Олена Сігеті з села Олешник, що на Виноградівщині. Каже, вишиває з дитинства. Проте, як вийшла на пенсію, вдосконалила навички і представляє роботи на виставках, ярмарках, а також працює на замовлення. Спеціально прийшла у скансен на косицю. Хотіла на косицю 1, косицю 2, а попала на косицю 3. І ми вишивали, всі в групі вишивали закарпатську бойківську сорочку. Але в той момент на просторах інтернету мене зачепив той узор. Ну, той узор, я його з інтернету, всім дуже подобався. Я вже вчительок брижі. Я в перший раз вишивала вишивка по брижам, низинка там. Низинки тут нема. А колодочки, ці техніки я практично, це як творча моя робота. Вишивка, в'язка, і в'язання і макраме – це мої фішки. Макраме взагалі мрію з дитинства. Вишивані сорочки, рушники, серветки, ляльки-мотанки, пухнасті гуні, вироби з дерева, лозу та кукурудзу, плетіння, ткацтво. Палітра творів народних майстрів з різних куточків Закарпаття представлена у експозиції. Кожна робота унікальна та неповторна, адже виконана руками простих людей за традиціями. І ці ремесла ми сьогодні хотіли тут показати загалом, щоб люди подивилися, що наша, як кажуть, іще культура процвітає, ми працюємо, люди працюють, навіть такий важкий час, стараюся не опускати рук. І берегти, звичайно, нашу безцінну спадщину. Тим більше, що зараз я вважаю, що це народна наша культура, це народне мистецтво, це і духовна зброя. Тому що це є наш ген, ген нашої нації, вона невмируща. І якщо ми будемо працювати, якщо ми будемо творити, я вважаю, що ніхто нас не поборе. Виставка «Джерело традицій» – це продовження культурно-мистецької традиції краю «Жива спадщина», яку презентував обласний організаційно-методичний центр культури. Традиційні ремесла є яскравою складовою нематеріально-культурної спадщини Закарпаття. І цю виставку, яка є вже не вперше цьогоріч, вона, ми хочемо її присвятити створенню нашого центру. В цьому році нам 79 років. Тісно працював з майстрами, з народними умільцями нашого краю.
зберігав, розвивав та відроджував традиційні ремесла Закарпаття. Вони їх зберегли і, звичайно, ми є дуже вдячні за те, що вони передають це нашим майбутнім поколінням. Тому що народне традиційне мистецтво, народні ремесла ми не можемо втратити. То є наша сутність, то є те, що дійсно ідентифікує нас як українців, як нас як закарпатців у цій великій гарній барвисті, в цьому гарному великому барвистому вінку духовної спадщини України. Ознайомитися з культурною спадщиною Закарпаття можна протягом 2 тижнів. Рівно стільки діятиме експозиція у скансені. У Карпатському біосферному заповіднику завершили розчищення приток Тиси від штучних перешкод. Серед них – залишки 3 аварійних дамб, 2 з яких – це колишні гаті для сплаву деревини на потоках Квасний та Богдан, зведені більше сотні років тому, та 1 бокова дамба на потоці Білий. Дамби не лише перешкоджали природній течії річок та міграції риб, але й руйнували дороги, необхідні для місцевих мешканців. На ці роботи вдалося залучити кошти європейського донора. Залишки цих споруд також негативно позначалися на біорізноманітті. Завданням Карпатського біосферного заповідника серед іншого є збереження рідкісних видів риб і рибоподібних, які здійснюють міграції в період розмноження. Серед них – харі, усмінога угорська, форель річкова, головатиця тощо. Останній вид – це ендемік басейну Дунаю, і його збереження є одним із пріоритетів заповідника. Зараз проводиться завершальний етап робіт – відновлення заплав та висадка саджанців вільхи для швидкого відновлення та укріплення берегів, що зазнали ерозії внаслідок впливу штучних споруд. Закарпатський спортсмен Андріан Костик виборов золото чемпіонату світу з кобудо. 19-річний спортсмен з Іршави Андріан Костик став чемпіоном світу з кобудо – зброю ближнього бою у розділі тонфа. Про здобуток закарпатця повідомив його батько Мирослав Костик. Зазначимо, що нещодавно Андріан Костик отримав почесне звання – майстер спорту України міжнародного класу. Протягом тижня на Закарпатті буде тепло та хмарно з проясненнями, опадів не прогнозують, проте на вихідних почне холоднішати. За прогнозами синоптиків Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, сьогодні буде похмура погода без опадів. Вночі та вранці подекуди туман. Температура повітря вночі від 4 до 9 градусів тепла, вдень від плюс 14 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Завтра, 29 жовтня, погода буде похмурою, проте дощу не прогнозують. Вночі та вранці місцями туман. Температура повітря вночі від плюс 2 до 7 градусів тепла, вдень від плюс 12 до плюс 17 градусів за Цельсієм. 30 жовтня синоптики прогнозують мінливу хмарність, вночі місцями слабкий дощ. Вночі та вранці подекуди туман. Температура повітря вночі від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла, вдень від 1 до 16 градусів за Цельсієм. 31 жовтня буде хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 2 до 7 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів за Цельсієм, в горах місцями до плюс 7 градусів тепла. 1 листопада прогнозують хмарну і теплу погоду. Температура повітря вночі від плюс 2 до 7 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів за Цельсієм. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких, вірте в нашу перемогу та наближаймо її разом. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!